Золота пектораль, чортків і околиці. Під такою назвою вийшов новий тематичний номер літературно-мистецького журналу, репрезентація якого відбулася у Чорткові. З подробицями Наталя Михайлієва. Перший номер літературно-мистецького та громадсько-публіцистичного часопису «Золота пектораль» вийшов у світ ще у 2007 році. За роки свого існування журнал знайшов чимало своїх дописувачів та шанувальників. Основний акцент пектораль робить на маловідомих авторів. Журнал є своєрідним літературним стартовим трампліном для письменників-початківців. Сьогодні часопис «Золота пектораль» визнаний найкращим в Україні. На мою думку, «Золота пектораль» – це фактично фундаментальна праця. Це фундаментальна праця такого сучасного літературного процесу. Це журнал, який має дуже-дуже багатогранну як історію вже, тому що надрукуватися в «Золотій пектуралі» є дуже престижно. «Золота пектораль» завдяки спонсорам, меценатам і партнерам вона тримається на плаву, і вона вже об'єднала навколо себе цілий такий, я б сказала, дуже динамічний, дуже харизматичний і надзвичайно цікавий літературний світ. Ми говорили сьогодні про те, що художній рівень «Золотої пектуралі» він є надзвичайно високим. І це дуже гарно, адже писати і видавати можна будь-кого, а коли видаєш автора, який справді згодом стане іменем, і знаєш, що це ім'я відкрила «Золота пектораль», то це надзвичайно тішить. Адже молода література зараз надзвичайно цікава. Новий номер журналу «Золота пектораль», «Чортків і околиці» можна вважати своєрідним культурологічним посібником для навчальних закладів Чортківщини. На його сторінках є передусім історія краю. Висвітлено також літературно-мистецьке, освітянсько-журналістське та краєзнавче життя регіону. Його видавці наголошують, що журнал орієнтований в основному на молодого читача, школярів і студентів. Тож під час презентації головний редактор видання Володимир Погорецький пообіцяв подарувати новостворений часопис усім навчальним закладам Чорткова. Це перша ласточка, яка появилася. І це є підручник «Хрестоматія» для шкіл. Учні не будуть тратити час десь шукати, вишукувати. Я їм показав, хто з нас, «Золота пектораль» показала все краще, що було. Все краще, що є. Чи не вперше в Україні зроблено щось таке? Все зібрано про чортків, все талановите зібрано. Все це, можливо, я ще хотів би щось додати, змінити, але знову ж таке, неможливо все охопити, тому що там треба робити десь, буде доповнення, буде продовження, буде перевидання. На презентації журналу були присутні відомі українські письменники, публіцисти, літературні критики, керівники краю, меценати. Даючи оцінку новому часопису, усі визначали значимість і необхідність появи даного видання на теренах Чортківщини. Ідея цього видання «Чортків і околиці» була така ідея, щоб написати про тих людей, які живуть в Чорткові, які є виходцями з Чорткова, які в свій час творили історію, які знакові фігури. І якщо подивитися в «Золоту пектораль», то власне тут є розділи проза, поезія, є література минулих століть, де відображені всі ті люди, які в ті чи інші часи приклалися до написання історії Чорткова і району, є розділ «Велети духу». Тобто, звичайно, що хотілося би набагато більше розмістити матеріалу, але і так сам по собі видання, воно вмістило, я рахую, саме необхідне, але продовження буде, і без сумніву на сторінках «Золотої пектуралі» знайдуть відображення ті творчі люди, які не помістилися в цей випуск. Презентація журналу відбулася у теплій мистецькій атмосфері. Лунали музичні, віршовані і прозові твори.
Гортаючи сторінки новенького журналу, присутні обмінювалися думками щодо його змісту. Нашому навчальному закладу вже подарували журнал «Золота пектораль». Я гортала сторінки цього журналу, він надзвичайно цікавий, думаю, він стане нам в нагоді. Журнал «Золота пектораль» надзвичайно корисна видання, корисне для і студентів нашого коледжу, і взагалі для школярів, тому що там вміщена історія Чортківщини. Кожен автор, кожен поет дає свою частинку бачення сучасності.